Структурні підрозділи облдержадміністрації, обласні управління та організації готові до пропуску льодоходу, повені та паводків у нинішньому році. Такий висновок очевидний, якщо взяти до уваги інформацію, що оприлюднили на черговому засіданні. Явного приводу такого по всіх районах, бо ми постійно вже, оскільки температурний режим коливається, то тримаємо контроль вже протягом місяця. Скажімо так, постійні заміри води, підвищення води, вони в рівнях норми. Чому? Тому що, по-перше, так склалися погодні умови, земля була не замерзша, плюсові температури, які поступають поступово, вони дають змогу воду впитувати. Погодні умови додають впевненості і комунальникам. Вважаю, маючи прогноз погоди на березень місяць, ми хочемо сказати, що по погодним умовам десь на 0,2 градуса буде більша температура, ніж в 2012 році. Але бачачи останню неділю те, що в день позитивна плюсова температура, а вночі заморозки, це якраз іде на користь і показує ті наші прогнози, що сніг поступово буде танути і таких надзвичайних подій, про які ми думаємо, їх не повинно бути в нас в Житомирській області. І хоча пріоритетним на часі є тема весняних повеней та їх попередження, не меншу увагу вже тепер почали приділяти підготовці населених пунктів та об'єктів області до функціонування під час весняно-літнього пожежонебезпечного періоду. Задля цього заслухали доповідачів з усіх куточків Житомирщини.